Виставка-конкурс «Замість ялинки – зимовий букет» у нашому місті традиційно відбувається напередодні новорічно-різдвяних свят. Як можна оригінально та яскраво прикрасити, до прикладу, свою оселю, демонструють вихованці навчальних закладів міста. В першу чергу мета та, щоб показати, що не завжди треба тягнути до хату, зрізати, зрубати велику ялинку. Що можна із невеличких гілочок, із підсобних матеріалів, із того, що є зараз незначне в продажі, можна зробити чудо, диво, таке красиве, якого, по-перше, не буде ні в кого, це буде індивідуально, тільки в кожного, чи в школі, чи в садочку, чи в хаті, того, хто робив цей витвір. Здавалося б, чим ще можна здивувати членів журі? Втім, і цьогорічні учасники впоралися із цим завданням. Ялинове гілля, природні матеріали, кераміка, імбирні пряники – і це далеко не увесь список матеріалів. Використовували все, що підказувала фантазія. Кожного року в нас появляється якісь нові техніки, в нас якісь появляються такі вироби, що ми навіть уявити собі не могли, що з таких матеріалів можна таку красу, таке чудесне зробити. Свої композиції учні педагогічного ліцею спортивного профілю створювали близько тижня. З лози виготовили ріг достатку. Як декор використали різні предмети, які притаманні тому чи іншому сезону. Та навіть склали тематичний вірш. Біла гілка зиму значить, доброту хай весь світ побачить. Віримо, в Кореї саме біатлон принесе в країні титул чемпіон. Весна зелена буде в травні, до Києва гравці прибудуть славні, то Ліга чемпіонів завітає, а хто в фіналі там зіграє. Червоний колір літо позначає, червні на нас ЗНО чекає, та про футбол ми не забудемо, бо він приносить радість людям. Одразу чотири новорічні композиції представило Тернопільське вище професійне училище сфери послуг та туризму. Природні матеріали, які ми використовували, це спили, кора дерев, гілки дерев, шишки, сіно, гілки палички куриці, бадян, різноманітні декоративні матеріали – це новорічні іграшки та прикраси, сушені апельсинки і лимони, фетрові, різноманітні фігурки. Цього року вперше участь у конкурсі взяли дитячі садочки. Представили, зокрема, свої спільні роботи батьки та вихованці дошкільного закладу номер 26. Це наша перша така велика виставка. Дуже раді брати участь в такому заході, тому що дітки старалися, вони знають, нас багато робіт ще залишилося в закладі. Ми що могли, то привезли. Загалом участь у конкурсі взяли чи не всі навчальні заклади міста.